вас у нас вітати, щастя і добра бажати. Шановні батьки, гості, діти, запрошую вас в нашій оселі, на свій, на мудре слово, за вчата повноліття. Хлібом і сіллю вас вітає, і здоров'я всім бажаю. Приїжджайте. Адже ми отримаємо основний документ у нашому житті – паспорт громадянина України. І стаємо повноправними громадянами країни, яка носить таке горде ім'я – Україна. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть годину негоди. Любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно нову і живу, і мову її солов'їну. Шановні наші випускники, 11-класники, шановні батьки, шановні члени сімей, сьогодні ми проводимо урочистий церемоніал вручення паспортів громадянина України. Перед тим, як розпочати вручення паспортів, дозвольте, як завжди проводиться, вшанувати хвилину мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої України. Прошу встати. Громадянина України, я урочисто обіцяю тобі, батьківщину, носити його щастю і гідністю, своєю сумлінною просою примножувати своє слово, твоє багатство. Урочисто обіцяю виконати священний обов'язок захисту батьківщини, миру і справедливості, бути завжди вірним справі батьків, оберігати і примножувати надбання українського народу і бути його вірним сином. Обіцяю! Обіцяю! Хочу, щоб ти приніс його щастя все своє життя. Вітайте. Паспорт громадянина України одержує Онисько Людмила Олександрівна. З одержанням паспорта громадянина України будь гідним цього високого звання. Науменко Олександр Юрійович. Приніс щастя цю паспорт громадянина. Козаком з паспортом громадянина України. Дерендяй Євгеній Олександрович. Святий документ. Качу Олег Валентинович. Бажаю Воропай Наталія Петрівна.
Вітаю, Євгенія. Бажаю тобі щастя і звання громадянина України. Спасибо. Воропай Світлана Васильівна. Бажаю гідно нести звання громадянина України. Спасибо. Герич Вікторія Петрівна. Лосева Олена Іванівна. Бажаю тобі гідно нести звання громадянина України. Слава Україні! Навіки слава! Холод Людмила Володимирівна! Щоб ти була такою гарною і гідним представником дівчат України. Вітаю тебе з цим званням!
Щойно пройшов церемоніал одержання паспортів громадянина України. Але за тим, як ви вчитесь, і вже мріють бачити вас справжніми громадянами України. Звичайно, багато було невдач, багато прикростей. І ви, мабуть, завдавали багато прикростей своїм батькам. І, на жаль, учителям і директору школи, який часто виступав, мабуть, не дуже лесно, як на російському, слова висловлював. І все-таки я зараз із тривогою виступаю перед вами. І хочу вірити в те, що ви станете справжніми громадянами. Я знаю і хочу, звичайно, щастя нашим дівчаткам. І хочу, щоб вони, коли міняли прізвище в паспорті, щоб він був це прізвище поміняно один раз і щасливо. Це теж велике щастя в житті. Бути в парі, жити і продовжувати сім'ю, продовжувати справу своїх батьків, виховувати вже наступне майбутнє покоління. Я виступаю перед вами і згадую свої роки, свої 17 років, коли нам і мріяти, вірніше було тільки можливість мріяти про одержання паспорта громадянина України ще Радянського Союзу. Нам не давали паспорти, нам не дозволяли виїхати з сіл, щоб вступити в вищі навчальні заклади чи десь. Я, відверто кажучи, вже після армії по блату одержав паспорт, коли поступив в інститут, і паспорт не давали, та завдяки тому, що мене родичі міліції, він мені допоміг. Так що знайте, який це важливий документ. Звичайно, треба легти, не втратити його. Не тільки гідне звання, і дуже часто цей документ не можна втратити. З нашими молодими козаками їздив на Краєву Раду козацтва місто Златоношу. І там всі ми кричали «Слава Україні!». Ми підтверджували її незалежність. І мріємо про те, що ці економічні негаразди ми скоро пройдуть, і Україна стане сильною, незалежною державою, коли виростають справжні громадяни України. Попереду перед вами один із класників важкий період. Це період складання екзаменів. 6 екзаменів. Це нелегко. Це нелегко, звичайно. Але їх це завдання можна подолати, успішно подолати при тій умові, коли ставити серйозно до навчання. І треба вже забути оцю легковажність і оцю думку про те, що за вами тільки повинен бути контроль з боку сім'ї та школи, щоб не стояли ви там за углом, щоб не бачили громадяни, отут, які проходять, коли наші 10-11-класники курять. Коли там на біля танцплощадки, біля клубу п'ють пиво чи горілочку. Рано. Я хотів би, щоб ви були справжніми зразком. Я завжди кажу на загальношкільній лінійці. 11 клас – це авангард. Авангард завжди в школу. Ми беремо приклад. З вас будь приклад, починаючи від учнів від 1 до 10 класу. Дорогі наші діти, шановні батьки наших дітей, такий день, коли наші діти отримують, мабуть, одну із самих, якщо не саму важливішу книгу в руки, яка посвідчує те, що наші діти вже стали дорослими, мають повне право, як кажуть, спілкуватися в нашому суспільстві, переїжджати, їхати, поселятися, селитись без всяких там негараздів, які зустрічають дітей, будемо казати, які ще не мають паспортів, і які зустрічали нас, коли ми їх не мали, як Олександр Іванович говорив, коли ми їх не мали, нам їх не видавали, тому що треба було працювати на селі, відповідно, в місто, щоб вчитися, не так, то просто було навіть із-за такої простої речі, як ця книжечка, паспорт,
неможливо було і поїхати і в місто дійсно вчитися. Тож дозвольте мені поздоровити наших дітей від імені всіх батьків, які присутні тут, які не присутні по тих чи інших причинах, з цією подією, з цим святом, побажати їм міцного здоров'я і щастя, і, як кажуть, щоб ця книжечка, цей документ, який вони сьогодні отримали, їм допомагав все життя, і щоб вони ним гордилися, і, можливо, гордилися більше, ніж на сьогоднішній день доводиться. Я щиро вірю в те, що все-таки Україна наша підніметься, стане на ноги, і ми будемо з гордістю показувати цю книжечку. Так, як говорив Маяковський, я вже згадували сьогодні, читайте, завидуйте, я громадянин радянського України. Щиро вітаю з задержанням паспортів. Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Що може бути краще за вечерю в домі, за батьківським міцним столом, де в шумнім гомоні і в кожнім слові все сповнене любов'ю, а не злом, де можна більше зачерпнути любові, де взяти більше доброти, як в материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки. Отож зібралися ми нині на нашім святі гуманків, щоб поклонитися роди і побажати щастя всім. Як же нам вас не любити, батьки, діди, мами? Та ж нас і згодували, турбувались нами. Та ж нас і згодували щирими руками. Ой, нема то ніде в світі, як батька і мама. Батько розуму навчає, мати прилюбить, і ніхто нас так на світі, як вони не любить. Дальше, Боже, щоб рослими, після школи вчились, щоб ми батькові і ненці добре відплатились.